Всім привіт, мене звати Варвара, я інтерн у відділі консалтингу. Коли я йшла до PwC, я переживала, що я не зможу зрозуміти поставлене завдання, нічого не зможу виконати. Але все виявилося інакше. Будь-яка професійна діяльність, особливо на початку кар'єри, несе з собою певне хвилювання, страх, перестороги. Наприклад, я, згадуючи свій перший день в PwC, пропрацювавши вже тут майже 10 років, відчув для себе, що філософія командної роботи, як така, відіграє, мабуть, одну з найключовіших ролей в житті компанії. Якщо ви готові долучитись до виконання цікавих, часом нестандартних, нетипових завдань, націлені на те, щоб постійно розвиватись і вдосконалюватись, а також допомагати робити це іншим, приходьте до нас, і ми будемо раді бачити вас частиною нашої великої дружньої команди.